Мешканець 69-го будинку по вулиці Степана Бандери у Рівному Андрій Солтис рік тому разом зі своєю сім'єю переїхав жити на 8-й поверх багатоповерхівки. Каже, неприємно вражений роботою комунальників. Мовляв, квартиру постійно підтоплює та ще й вже кілька тижнів не працює ліфт. А ремонтувати його ніхто не збирається. У мене є новонароджена дитина, який один рік. Виходить, що я живу на 8-му поверсі і коляску разом з дитиною я ношу на 8 поверх. Також в мене дружина, от я перебуваю на роботі до 7 години вечора, і моя дружина, виходить, цю коляску носить разом з дитиною. Будинку вже 36 років, він другий панельний будинок у Рівному. Однак найбільшою проблемою будинку, за словами його мешканців, є саме працівники місцевого ЖЕКу, які зливають воду з систем теплопостачання до підвалу, через що постійно підтоплює і нижні поверхи. Основна проблема нашого будинку – це покрівля. Тільки при будь-якому там зливі, дощі нас повністю заливає верхні поверхи. Дев'ятий поверх – це чердак і квартири. Квартири ми ремонтуємо за власний кошт. Так само будь-яка отіпіль зимою, потім починаються морози, воно відриває толь і знову ж так само заливає. Всі скарги у різні інстанції залишились без уваги чиновників, нарікають люди. Вони просять зробити капітальний ремонт, як внутрішній, так і зовнішній, та перекрити дах. Головний комунальник міста виправдовується, ремонт даху потребують більше 300 будинків міста, а коштів з бюджету вистачить лише на 20. В цьому році, да, сумасшедші кошти виділені. Аж 6,6 мільйона на капітальний ремонт житлового фонду. Сюди входить і капітальний ремонт ліфтів, дахів, стиків в панельних будинках, інженерних мереж, влаштування дитячих майданчиків. Тобто, от всі кошти, в принципі, приблизно, я можу сказати, як будуть поділені. 2,6 мільйона піде на ліфти, на вертикальний транспорт, 2 мільйона піде на ремонт дахів, 1600 піде на ремонт стиків в панельних будинках, 1400 піде на дитячі майданчики. Все, що залишиться, буде пущено на інженерні мережі. Під час перебування знімальної групи першого місцевого у будинку ліфт таки відремонтували. Мешканці сподіваються надовго. Олександр Туз, Юрій Кобів, Володимир Захаров. Новини Рівного.